що, приїхали? Приїхали. Бубос. Я не знаю, яку сторону нам треба рухати. Жовтяк. Давай привітаємося давай. З глядачами. Салют! Вітаємо на каналі Дімон Пройди Світ із лісу Ладижинського району. Не пам'ятаю звідки саме, але суть не в назві і не в маршруті, і навіть не в кінцевій цілі. Ми просто виїхали із міста дизелем вигуляти собак. Собаки задоволені. Ілюша теж чекав давно вже виходу із зони комфорту. Та от так і вигулюємось. Дивіться, який розмір відносно пальця. А ну дай паличку якусь. А ось у мене є, почекай. Ай, бля. Ще. Давай. А там дорога не йде кудись? Іде. Ну, да. Знайшли цікаву локацію для відпочинку і вперше бачу формат смітничка ось такого вигляду. Цікаве рішення. Але рішенням це не є. Привал? Привал чи ні? Привасик. Привасик? Так. А що? Оці туристи не спортивні. Я теж спросив тільки за півгодини тому. Хлопці, хлопці. Ні, так ми так, втомовуючи спрагу лиш. Знаєте, як цей кемпінг називається? Оцей кемпінг? Так. Як? Вгадай. Так ти вгадай. Ну як не вгадаю, то... Ведмеже вушко. Ведмеже вушко? Ведмеже вушко? Ми якраз за вушка говорили. Тільки ми про свинячі говорили. Так, да, не судіть нас за вживання алкоголю. Ми цей так званий похід присвячуємо нещодавно минувшому дню народження мого і друга нашого. Не можемо пройти повз таких покинутих цікавих стареньких хаток. Подвір'я вже давно спить. Але дивіться, яка гарна хата. Колись слугувала домівкою. Класичний якийсь хлів. Ось таких речей ще не доводилося знаходити в покинутих хатах. Дивись. Дерев'яні старовинні сані. Класно. Це вже не для хліба, це вигрібально. А диви воно, як зроблено, клас. Сам відкриває хвіртку. Ну, собачка прийшов. Хто там прийшов? Ось. Ох ти.
Оце хазяїн. Звідти ми прийшли. І далі туди рухаємось. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що за музей? Позначки, якийсь музей? Марці, там є музей, ви побачите. А що там саме? Це по вуличці туди? Музей гончарства. Ага. Братів Гарасимовичів, це були гончарі. У нас тут все. Гончарне все село, так? Так. Тут такі породи гонч робили посуд. Ага. То там є. Та він діючий, так? Він діючий, так. Він діючий, тільки от треба закладувати, щоб його відкрили. Не... Так можна походити. Да? Цікаво, так можете селфі зробити. Угу. Дочалапали до села Новоселівка. І нарешті дійшли до водойми, яка називається Сіб. Річка Сіб. І Соб. Ну, карта пише Соб. Соб, але я десь читав в коментарях, що правильно казати не Соб, а Сіб. Соб, Соб російська мова. Ну, а в картах у нас скрізь сказано Соб. Буба, обережно. Місцева собака. Обідня перерва на березі річки, домашній яблучний сачок. 3-5 хвилин. Ого, мене ж десь. Вулички. Пішли, Боба, пішли. І собаки, зацініть, які вздовж берегу зустрічаються миловидні локації. Постійно ліс чергується зі степом. Забрели в якусь лісову щілину. Коротше, ми в селі Дмитренки, чи то Гайсинського, чи то Ладижинського району. І цікавий зразок того, як завдяки граніту викладали паркани. Якщо в бабанах плитки кололи і закопували, то тут просто щільно-щільно накладали брили, які лежатимуть, блін, не одну і не дві сотні років. Та яке там і тисячу пролежить. Подивіться, як гарненько склали. І такий собі парканчик. А там, оп, город. Ну, а ми виходимо із села і рухаємося в напрямку Південного Бугу. Ось такі зустрічаємо покинуті старі мазанки. Нікому не потрібні, забуті Богом. І насолоджуємося відсутністю комфорту. Да, Буба? Ось так от, 21-й рік. Традиційне українське житло в традиційних сучасних хащах. Тут навіть важко здогадатися, де вхід в хату, де тут взагалі що було. Ага, ось двері. Пуста, забута хата. Добудована така призьба, якщо її так можна назвати. Підмурок. В хаті пусто. Залишки печі. Цікава така своєрідна штукатурка з додаванням гранітної мучки. І ось вихід до фірточки. А ось це, де ми щойно з Бубою ледь пройшли, це було колись подвір'я. У Буби нова подружка. Боня! Іди сюди.
Дивіться, яка красуночка з нами теж сьогодні. Це теж собака, до речі, турист. Час від часу спостерігаємо такі скелясті береги річки Сіб. Але ми хочемо дійти до Південного Бугу сьогодні. Куди це ми забрели? Прийдеться нести собак, да? Так тихо, спокійно, благодать. Ось така перешкода у нас на шляху. Думаєш, тудою можна буде пройти? А якщо ми вийдемо на другу сторону, як ми потім назад? Ділема. Мені, йди сюди. Буба, обережно йде, щоб лапками не провалитися. І мені, чесно кажучи, стрьомно. Собаки, ведіть. Треба все всі жизни. Дивіться, який сюрприз чекає на вас у лісі. Я спочатку взагалі подумав, що це якась баба в хіджабі. Ну, я теж подумав. Але гарно намальовано. Да. А ось, аби передати об'єми. Це треба було б вам по трасі. А якщо нам потім на Буг? Бо то ми, сюдою краще. Ми на Буг йдемо, так. Більше нікого нету, щоб спросити. А ви не знаєте? Я ні, дуже не знаю. Ага. Ні. Ну, добре. К сожалению. Ну, ладно, розберемося. А вот спросите водителя, скажите. Угу. Добрий день. А підскажіть, на Буг дійдемо сюди? Здесь Буг везде. Или по той улице вниз, или по этой, или по той. Куда вам нужно? Зеленоклинські пороги. Зеленоклинські пороги? Зеленоклинські пороги. А, на пороги? Да. О, ми хочемо пройти вдоль кар'єра. Тогда вам надо вийти на дорогу і йти. А так ми не дійдемо? А так от будете петлять тільки так от. Понятно. А там далі. Поворот сейчас будет налево. И на дорогу выйдем. Налево, с правой стороны озеро будет. Наверх подниметесь, на дорогу и... Дякуємо, пошли. Дякуємо. Зараз ми запетляли на дачний кооператив. І вже друга людина, яку ми зустрічаємо, говорить незрозумілою мовою. Ми майже дісталися до своєї сьогоднішньої кінцевої цілі. Ось там пороги. Собаки вже теж втомилися. Зате дивіться, що тут робиться. Подивіться, яка тут краса. Ай, камера не передає. Блін, тут все в брилах таких гранітних. Де-не-де печери видніються. Давайте кинемо тут рюкзачки. Прийдемо по берегу, ще метрів 100. Розвідку зробимо. Так. А ти плив проти течії чи за течією? Це десь на одному з цих порогів, от в задницю набрав води. Лодка просто поповнена. Тут можна гриб поплювати, хорошо. Можна пройти все. Вау! Thank you.
вот. Вечоріє. Скоро 8 вечора. Готуємо картопельку з салом. Паралельно грибочки. Взагалі багато харчів хлопці взяли. Можливо, вийде показати, якщо буде видно. Хлопці п'ють яблучний сік, а я томатний. Зараз покажу домашній томатний сучок. Краса неймовірна. Отак от ми чилимось. Хлопаки, друзяки. Всі задоволені, всі втомлені. За ваше з нами здоров'я. Алкоголю не було. Алкоголю не було. Без алкоголю. Мама вчила пити чай. Теплий. Тато каву. Тато каву. До речі, кафесі робиться зараз. О, вже булька, да? Горить, горить. Горить твоя курка, Ілюха. Іди не базар. Не горить. Хорошо, хорошо. А ну покажи. Смачно, смачно виглядає. Картопельку дістаємо? Ви забираєте картопельку. Ілюха, як ти думаєш, картопельку дістаємо? Ну що, да. Тільки побільше, я казав. Що інтернет нам дозволить. Готово. Ранок добрий, ранкові процедури, утилізація сміття, погодували собак, зараз будемо їсти самі, збираємо речі, ось тут спав Андрюха в наметі, а ми ось тут от собі полягали просто на карематіках, в спальничках і жодного разу не замерзли. Зараз пакуємо речі і підемо снідати в інше мальовниче місце по сусідству. А тим часом, поки гріється булгур, спробую показати вам ці локації. Щойно хотів сказати, що як же ж тут чисто, завдяки тому, що мало людей знають про ці місця, але все одно можемо знайти ось такі от сліди життєдіяльності істоти, яка зветься Homo sapiens. Сама себе так назвала, але не завжди відповідає термін дійсності. Собачки, пішли. А, Буба обійде. Ходімо подивимося на оці скелі гранітні. Можливо, знайдемо печеру, яка вчора виднілася по дорозі сюди. Масштаби вражають. Брили такі величні. А, ось ця так звана печера. Здалеку воно виглядало не наче печера. Ну, щось насправді схоже на те, але це більше не печера, а берлога. Собачки пильнують, оберігають нас від чужинців і зловмисників. Дві лисички, обидві дверняжечки, обидві слухняні, собачки, на яких можна покластися, собачки, які слухаються, перевірені, скажімо так, собачки. Височезні скелі. Я, чесно кажучи, не очікував побачити щось подібне. Атмосфера більш незаймана і така дика і первозданна наче.
Особливо ці мхи на каміннях, це щось. А, і що саме головне, дров повно. Немає взагалі проблем з тим, щоб палити всю ніч до ранку і спати біля вогню. Бублик, Бублик, іди сюди. Бонька. А ось, мабуть, одна із найбільших користей від оцих зажраних пик. Можна замотати решіточку і не забруднити свої речі в рюкзаку. Ми перебралися на сусідню локацію поснідати. І щойно панич закинув водилище і вже дістав окуня. А ну покажи. Диви, гарний? Да, шикарний. Ой. Ну, собакам окуня не прикольно, бо можуть трохи нашкодити собі. Ось така затока невеличка. Видно, що теж тут хтось таборився. Ну, а ми ось на травички сіли снідати булгурчиком і крильцями. А ти на блісну? На блісну, так. Да. Ще й додому рибки привезе панич, якщо наловить. А якщо не наловить, то випустимо. На камеру завжди так. А ти з першого разу, так? Першого. Ну, початок непоганий. До речі, прикольно затягнуло сьогодні хмарами, сонце не пектиме. Коротше, вийшов такий блог, ні о чому. Любительська зйомка домашня, трошечки матючків, трошечки алкоголя, трошечки розфокусіровочки. Це для патреонів. І в мене була думка для патреонів окремий, справді такий якийсь контент розмовний, ділитися якоюсь інфою і викладати на ютубчик в закритому доступі. Як же ж без цього? Ну ладно, йдемо снідати. Собаки вже поспішають. Ми, насолоджуючись цими неповторними краєвидами, збираємо речі і ситі рухаємося далі. Та ми насправді встигаємо, тут не так і далеко. Потім нам туди. Хлопці завели мене в Амазонку. Клас. Щойно ми пропустили, не записали, як птахи кричали. Їм не сподобався наш прихід, і вони сповіщали своїх сусідів про те, що о, дивіться, прийшли ці. Та й що, бобос? Веди. Буває. Собака, собака не падає. Да, собакам тут підступний прохід. Незручно, незручно. Це треба пролізти ось туди, мабуть. А там незручно. Я їй не буду допомагати. Опа, лисичка. Вона так швидко зробила, що ніхто не встиг цього побачити. Бубос, веди. Опа! О, молодець, лисичка. О, пляшка, Ілюха. А? Пляшка. Красава. Нема
займаємося, фільмуємо, фотографуємо. Рівень за ніч впав майже на метр. Як сказав місцевий мешканець, рибалка, якого ми зустріли, що вони щодня щось там спускають, піднімають, їм потрібно для своїх процесів. Берег ще мокрий після ночі такий. З рюкзачками і пакетами зі сміттям маємо чудову нагоду прогулятися такою екологічною стежкою, де чередується ліщина, ялина, ясени, різноманітні дерева, де-не-де верби, де-не-де клиночки, струнки такі. І ось ліщина частенько зустрічається. Коротше, шановні, ми потрапили в якийсь Беверлі Хілз. Казкове місце, високий. Ну, декілька будиночків. Беверлі Хілз. Подивись по карті, можливо, не на. Покажи, що це таке, так? Калина росте ось. Де мені, де? Тобто нам санкціонувати. Да, мені ось птечка, звісно, інтересненька, да? Мені подобається. Дуже гарно. Це ось дівка, так дурно. Вийшли ми із Беверлі Хілза. Берези при березі. Гарний столик. Супер надійний. Стежечка, парк, столики. Місце для відпочинку. Вздовж берега. Ось такі локації. І нічого зайвого. Шкода лише, що немає смітників, але можливо це й добре, тому що можливо своє сміття самі ж і увозять звідси. Тому не дуже брудно, ну якщо не рахувати тих місць. Біг, спотикався, з кишені діставав той телефон, але встиг. Ще й послала, вона хтось там сиділа, щоб ми її злякали. Неповторні краєвиди, Вінниччина. Велика рогата худоба. Суто степова локація. Це так добре, що нам
хмаринки закривають пряме сонячне світло, яке ось прорізається знову. Ходімо. Собаки сьогодні вже просто йдуть поруч. Вже не такі грайливі, як вчора. Вигуляні собаки. Да, вигуляні. Наші 3,5 години в запасі. Круто. І ось знову ненароком потрапляємо в село. Але вже в таке старе. Те, що лишилося від нього, дивіться. Будяк росте, такий гарний, величезний, вже висох. Старий паркан. Із дошок. І бруківочка, яка дуже-дуже довго може стояти в якості дороги. Курочки, люди живуть. Городи, нам місток, до місток, це ми сюди йдемо. Дорога, нам місток. Перейшли місток, і там щебені, і там зараз будка, і там станція. Круто. То ми вже майже прийшли. То ви майже прийшли, я не знаю, це, напевно, там гравійки. Ну, ми недавно переночували, отам, де гранітний такий, ці пороги. Як вони називають? Швейцарія. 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 Я думаю, що ви на зеленому клину. На зеленому клину. А Швейцарія це що? Ну, це такий... Район оцей? Ну, дачі тримають, Ладежинці. Угу. Да. Це місцеві? А місцеві, що ж, Ладежин, угу. Да. А вони там дачі тримають. Подякуємо. Ось ось є купити городи. І там стежка побачить. Виходьте на міст і йдете по шпалам. Ага. А там дозволять нам прийти? Там немає. Ну, там побачите шламбал. Йдете прямо і там буде вже брудка і той переїзд. Дякуємо. Гарного дня. Гарного дня. Бачу. Самі зумані. Ми зумані. Поїхали. Вже поїхали. О, ніхто доларів пипо набігали. Побачення. До побачення. Подорожуємо за долари, хотів. Смачні соковиті. Сюрет лагідний, теплий, такий заспокійливий. Що, Ілюха, у тебе воз'єднання з землею? Так, відпочиваю, приємно. Восени, і не тільки восени, в Україні рай на землі. Кожне дерево відрізняється своїми кольоровими гаммами. Тільки дурний не зрозуміє, що наближається осіннє похолодання. А нас потішили вересневі теплі насичені вихідні в понеділок і вівторок. Зараз будемо йти цим мостом на той берег. І там вже наша станція. Пішли. Великий міст. Ти не бійся. Обережно. Доходимо до станції нарешті. Спекотне сонечко. Але краще так, ніж мерзнути і потним обдуватись холодним вітром. Фу. Сміття несемо до станції. Не знаю, чи буде де його там викинути. Сподіваюсь, якісь ознаки цивілізації там будуть і, відповідно, смітники. Фу. Хочеться вже дійти до затінку. Thank you.
Ну що, падаємо? Заходь. Давай.